Зараз в Україні цифровізують майже всі послуги через портал «Дія». На даний час все частіше і все актуальніше питання постає питання цифрової грамотності. Як ми бачимо, майже всі процеси, і робочі процеси, і процеси буднів, процесів життя, вони зараз цифровізуються. Україна дуже приємно є зараз лідером у цьому. Наш паспорт визнають у всьому світі і про нього говорять, і з нього беруть приклад. Наш портал «Дія» також є прикладом. Аби допомогти українцям освоїти цифрове середовище на порталі «Дія освіта», створили цифрограм. На цьому порталі кожен може перевірити свої знання цифрової грамотності. Досить неважкий тест. Потрібно пройти 90 запитань, визначити свій рівень. На основі цього тесту додається відповідний сертифікат, який можна також долучити до своєї справи особової. Це стане корисно, зокрема, і тим, хто вперше шукає роботу, і студентам, які хочуть знайти роботу і відповідно якось підтвердити свою кваліфікацію. Тестування поділено за напрямками і вузькими кваліфікаціями. Окремо підібрані питання і навички для лікарів, для державних службовців, для простих громадян. Відповідно, це є не просто тест, а на цьому ж порталі можна пройти навчання. Є навчальні ролики в досить зручному форматі, тобто ми можемо не тільки пройти тест, а і підсилити і покращити свою цифрову грамотність. За ініціативи президента України, всі державні службовці мають володіти англійською мовою. На порталі «Цифрограм» держслужбовці можуть не тільки перевірити свої знання, а й за потреби вивчити іноземну мову. Для цього служба управління персоналом відповідної територіальної громади чи органи місцевого самоврядування чи державної установи має зареєструватися на даному порталі і потім вже надає право навчатися англійській мові безкоштовно кожному працівнику. Після проходження тестування є можливість отримати сертифікат, який можна буде використовувати під час пошуку роботи.